Реанімаційне відділення Коростенської центральної міської лікарні, де рятують життя хворим на коронавірус, поповнилось новим медичним обладнанням. Зокрема, монітором життєво важливих показників пацієнта з комплектуючими – ларингоскопом, манжетами для вимірювання артеріального тиску у пацієнтів дитячого віку. Все це обладнання необхідне для надання невідкладної медичної допомоги маленьким пацієнтам, говорять медики. Щиро дякуємо за надану допомогу у вигляді монітора. Він буде використовуватися для дітей, для дитячого населення. Тут є показники, як вже сказали, капнограф – це для визначення вуглекислого газу. Якщо є пацієнт з кисневою недостатністю, то він вже буде показувати і показувати електрокардіографію, пульс, сатурацію. Таку благодійну допомогу у лікарні передала Коростенська міська організація Товариства Червоного Хреста України за сприяння чеських колег в рамках реалізації програм щодо боротьби із ковідом. Це обладнання, апарат життєво важливих показників для передаємо сьогодні від Червоного Хреста міста Коростеня для лікарні, яка приймає ковід хворих. Також ларингоскоп, також теж передаємо для користування в реанімаційного відділення. В Коростенській міській лікарні говорять, із Червоним Хрестом співпрацюють постійно. Та додають, така благодійна допомога є дуже дороговартісною та необхідною. Ми сьогодні живемо у 21 столітті, і надання якісної сучасної медичної допомоги без високоспеціалізованого обладнання просто неможливе. Сьогодні два пріоритети – фахівці і обладнання. І хочу щиро подякувати Червоному Хресту за нашу системну постійну співпрацю. Вони завжди нам допомагають. На сьогодні дійсно вони подарували, презентували лікарні даний багатофункціональний монітор. Ви бачите, ось подібні монітори в дії, які вже в нас є, які були придбані і вже працюють. Це, я думаю, значно покращить надання медичної допомоги. Благодійну допомогу цього дня отримала і Коростенська центральна районна лікарня у вигляді системи відсмоктування. Лікарі наголошують, обладнання простоювати не буде. Для реанімації воно дуже необхідне. Дуже вдячна за таку підтримку, за допомогу, за постійну руку на пульсі. Цей електровідсмоктувач ми передаємо в реанімаційне відділення завідувачу Івану Володимировичу. Я думаю, він стане в нагоді. У нас особливо зараз багато є інсультних хворих. Ви самі знаєте, що таким хворим фактично дуже часто буває необхідно, щоб відсмоктувати секрети із порожнини рота, трахеобронхіального дерева і так далі. Надавати допомогу тим, хто її найбільше потребує – головна мета Товариства Червоного Хреста України. З початку пандемії організація співпрацює з українськими та міжнародними інституціями. Регулярно моніторить ситуацію та потреби медиків у цьому напрямку та допомагає, говорить голова міського товариства Червоного Хреста України Людмила Шкуратова. Тож співпраця буде продовжуватись.